Всім привіт! Хотіла показати мої квітучі фіалочки. Це не всі фіалки, це ті, що знаходяться на кухні. Прибирала підоконник і ось вирішила записати невеличке відео. Ось тут химерка Вікторіан парасоль. Перше квітування. І ось таке яскраве, гарне. Дуже мені сподобалось. Це новинка в моїй колекції. Такі гарні смужечки. Тут АЕС-казка. Також перше квітування. Тут всі фіалочки перші квітують у мене. Також дуже мені сподобались такі зелені рюшечки. Довго квітує. Далі Н. Адам і Н. Сніжний георгін. Братик і сестричка. Аве розкошна життя. Ось такого малого розового, трошки є зеленого. Ну, думаю, може в другому квітуванні буде більше скривіша. Може, в мене такий сортик. Таке листечко світло-зелене. Бачила, що є ще листечко більш темніше в цьому сорті. Так, а тут Хумако Флейм. Вже відцвітає, але от квіти дуже довго держать і не вигорають. Отакі яскраві залишаються дуже довго. Цвітоноси прямо стоячі. Квіточка така крупна. І тут манюньки Н підсніжник. Дуже довго він був у мене такий запасенкований. Недавно його прорядила. І тому от квіточок так небагато. Надіюсь, що буде букетик згодом збільшиться. А тут квіточка, фіалочка Hunters. Не знаю, почитайте, як правильно. Фавен. Ось така манюня. Така компактненька, така малесенька. Потягнула мене трошки на манюнь. Основні мене стандарти. Але і ці манюньки також дуже радують. Займають мало місця і квітують дуже довго. Ось такі фіалочки у мене на кухні. Дякую всім за просмотр. Всім всього найкращого.